Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми будемо говорити про другий форум родин загиблих, який пройшов у Дніпрі. У прес-конференції візьмуть участь Олена Шилова, психологиня та вдова добровольця, та Юлія Дмитрова, виконуюча обов'язки керівника департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас у прес-центрі. Тож, у Дніпрі на минулих вихідних вже відбувся форум родин загиблих героїв, який називається «Маленькими кроками назустріч один до одного». Розкажіть, будь ласка, що це була за подія, що відбувалось? Ти розповіш. Добре. Це дійсно вже другий рік поспіль. Ми збираємо сім'ї в такому форматі. Форум, або хтось цього року сказав, що це нагадує більш фестиваль, тому що форум – це щось таке офіційне. Да, фестиваль – це те, що для душі, для людей, які близькі по духу. Тому минулого року ми збирали це в форматі роботи. Взагалі знайомство з психологами було вперше. У багатьох сімей ми розкрили ці сім'ї, ми показали, що не варто боятися звертатися до психологів, тому що вони в нас дуже доброзичливі, активні і готові допомагати саме з військовою втратою. Це окрема категорія людей. Цього року ми зробили формат трішки по-іншому, більш такий сімейний, звузили площу, де ми збиралися, це теж було на відкритому повітрі, розбавили більше майстер-класами, щоб було і для тіла, для здоров'я, для тактильного щось, для рук, робота руками, робота головою, коли арт-терапія, і руки там підключаються. І, звичайно, були лінійки психологів, це відповідальна в нас завжди Олена Шилова, це її пул роботи, дуже важливий, тому що підібрати людей, які будуть працювати з такою вразливою категорією, дуже важко. І важко працювати в групах, щоб вони розкрилися і відчули, що це для них корисно. Але відгуки навіть після перерви на обід були вже класні, круті, сім'ї виходили з лінії дуже задоволені, вони, таке, знаєте, піднесене відчуття в них було, тому що ви розумієте, що їх ніхто так не збирає ніколи, от щоб вони масово прийшли кудись і один з одним поспілкувалися і познайомилися. Нема заходів таких, на жаль, більше в місті. Я так розумію, що це дуже, дуже важливо разом збиратися, коли усіх одна біль, напевно, ось це важливо. Я думаю, що щодо цього, щодо важливості от роботи потужної команди психологів на таких заходах, може розказати Олена, так? Будь ласка. Да, ну, на самом деле, абсолютно верно, вы подметили, что очень важно собираться вместе тогда, когда есть какое-то определенное, ну, на определенную тематику на свою, потому что вот когда происходит потеря, вот утрата, да, то люди проживают самостоятельно, это хорошо только в том случае, если у них двойные отточения, если вокруг окружения, в котором они находятся, взаимопомощь есть, взаимовыручка, между собой они друг друга слушают, слышат, но, к сожалению, действительность другая. Сейчас. И правда, когда в семье происходит потеря, вот, особенно все равно это войсковая втрата, которая вот у нас сейчас, то людям сложно это переносить и сложно находиться друг с другом, потому что страдают на самом деле все, и мамы, и жены, и дети. И никто не знает, как об этом говорить, не знают, как вести себя друг с другом, и это отдаляет. К сожалению, это отдаляет. Или же второй вариант, люди пытаются собраться с теми, кто говорит на этом же языке. Вот у ТАПСа принцип, что мы собираем людей и робим такие двойные уточнения для них, и встречаем их, там общаемся с людьми на этом языке военной втраты. Вот потеря такая штука, вот понимаете, существует потеря и горе, которое следует за ним. Горе – это чувство, которое есть после потери. Вот это горе проживается всеми по-разному, но когда ты стоишь с людьми, которые, вот очень часто слышно было даже на этом форуме, что меня не понимают там в другом месте, да, и здесь вот это ощущение, оно непередаваемое, оно так вот, это очень сложно, это, наверное, вот поймут те, кто чем-то занимается и вместе собираются, да, там серфингисты, там еще кто-то, и вот вместе на одном языке, когда ты стоишь рядом с человеком, ты говоришь, он продолжает, и мы, кстати, делали мероприятие помимо
форуму, і ще до форуму у нас це теж ціла така програма була маленькими кроками на зустріч один одному. Вот. І іменно на встречах з там ми збирали мам, ми збирали вдов, і от коли вони між собою стоять і говорять, одна спрашує: "А як у вас это? А як у вас это? А як ви відповідаєте на ці вопросы?" Потому что действительно очень специфические вопросы задают нам окружающие, связанные с войной, и почему наши мужья туда пошли. То есть это очень специфически, очень сложно это переносить, и люди у нас не очень деликатны просто, да, обыватель. И вот как-то побыть в этой атмосфере, ну, это очень здорово, и правда люди, ну, как-то в таком піднесному настрої виходили. Це дуже добре, що такі події відбуваються, і такі форуми, які підтримують. Минулого року у вас було менше учасників, цьогоріч вдалося охопити більше, залучити родину? Так, минулого року ми робили на 2 дні. І в перший день прийшли люди, які не прийшли на другий день, а на другий прийшли ті, які не на перший прийшли. Тому в нас так, знаєте, ну, не всі зустрілися. Не всі зустрілися, і це для них було вперше. В принципі, вони, знаєте, так поступово підґрунтя своє прощупували. А цього року понад 100 вже сімей приїхали. І, в принципі, локація була вибрана така, що для багатьох вона була знайома, тому що 4 роки поспіль я проводила там активний відпочинок для ветеранів, і, звичайно, сім'ї підтягувались. Тобто там така, знаєте, атмосфера от класна, сімейна, в парку на Вокадацькому, дуже, дуже там добре, там класно. Яким чином ви повідомляєте, яким чином ви збираєте ось саме ці родини? В нас є свої члени, звичайно, в організації, яких обдзвонюють наші волонтери. І так як це за підтримки Дніпровської міської ради відбувається вже 2-й рік, вони виграють грант. Наш відділ по роботі з сім'ями, з ветеранами, просто 100% обдзвонив повністю всіх. І запросив, і, звичайно, ті, хто відгукнулися, ставили плюсики, хто ще вагався, вони потім ще раз передзвонювали і попереджали. Були надані автобуси. Спеціально обучені люди їх зустрічали, проводжали на автобуси. Тобто було досить зручно. І в принципі, от логістика була, да, нормально, да. Логістика була вистроєна. Ви запрошуєте лише дніпрян, а чи загалом всі родини з області? Чи є така карантин можливість? Вніс минулого року свої корективи. В нас був взагалі всеукраїнський форум, мав би відбутися. Але карантин зробив так, що нам не дозволили виїзди, нам не дозволили приїзд інших сімей. Ми зробили це на місцевому рівні. Цього року програма була така ж сама, але з області ми запросили. В нас були присутні Нікополь, Павлоград, Новомосковськ і Кам'янське. І вони вже, ну, їм, звичайно, важко всім сім'ям добратися, але так по 2 чоловіка приїхали. І хочуть вже долучатися до якоїсь активності, може на своїх місцях. Ну це найкраще, де варіант, коли на місцях створюються подібні організації, просто комунікують. От скажіть, будь ласка, Олена, а яким чином стають родини або члени родин членами ось цієї організації, так? Угу. Чи форуму? Угу. Є таке формулювання, ви теж сказали, що хтось є членами, а хтось ще не долучився, а просто приєднується до заходів. Що означає ось це членство? Юля, расскажи про ТАПС, потому что сам форум был организован ТАПС Украина. И вот Юля сейчас про него расскажет, про ТАПС Украина, а как попасть, я уже расскажу. Будь ласка. Ну, в принципі, організація, да, громадська організація завжди є правління, є члени організації, які вступають в цю організацію, надаючи свої документи, підписуючи заяви. Тобто це формально, щоб ми мали базу своїх, да, членів, яких ми завжди залучаємо. Тому що хтось новий, ми його не знаємо, нам треба, щоб він був в базі. Але так як ми вже дуже довго зі всіма співпрацюємо, хтось вийшов з іншої організації, але ще не доєднався до нас, ну, це не означає, що ми тільки працюємо з членами організації. Ми їм пропонуємо, коли ви будете готові бути, да, членом організації, будь ласка. Тобто якихось спеціальних преференцій для членів організації, ну, вони можуть першочергово отримувати продукцію, яку ми печатаємо. Да? У нас є книги, брошури. Ми в першу чергу запрошуємо, звичайно, їх на якісь заходи, а вже потім добираємось до тих, хто не є членом організації. Оця вся суть. В принципі, відкриті для кожного. Так, звичайно. Олено, розкажіть, як приєднатися? Угу. Я так розумію, що, в принципі, якщо люди вже були на заходах, то тоді
спілкуються з головою правління чи... Спілкуються між собою, і у нас є такі анкети, які треба просто заповнити, свої дані внести, і ми з задоволенням всіх приймаємо, ми дуже раді і волонтерам, які готові доєднатися, і людям, які теж з втратою, і вони теж готові бути з нами. Тому це навіть дуже проста процедура, заповнили анкету і доєднались до нас. І ще такий важливий момент, що у ТАПС як у організації є такий дуже гарний принцип – те, що ми в самій організації можемо бути корисні один одному. І чим корисні? Тим, що ми можемо щось робити один для одного. Цей у нас в цей раз був такий і заклик, такий лозунг наш в цьому форумі «Свій до свого по своє», тому що це те, що кожна людина, зокрема того, що в неї втрати, це просто люди, які щось можуть і щось можуть робити один для одного. І от коли доєднуються, ми теж така, у нас є, там є такі пунктики, що б ви могли зробити, поділитись і з іншими. І у нас є майстрині, які от ми робили майстер-класи для дівчат, для мам загиблих, і вони можуть робити, наприклад, там з квітів букети, або можуть робити щось своїми руками. У нас є така гарна майстриня Марина Шахник, яка збирала на дівчат. Тобто кожен по життю займається так, чимось своїм так. І може запропонувати, наприклад, так. Якщо він вміє малювати, то у нас почати... майстер манікюра, у нас так, була майстер манікюра вдова з Кам'янського, і всі хотіли, казали, чому ти не приїхала зі своїми інструментами, бо зараз вже тут і робили. Манікюр би зробили одразу. І перша виставка у нас була, у нас є теж вдова Ірина, вона дуже гарні картини вона почала писати, і ми теж виставили, так вона ще пошуткувала, каже, о, перша моя виставка. До речі, ми почали говорити про громадську організацію, так, завдяки якій ось ці заходи проводяться. Розкажіть, будь ласка, взагалі історію, як з'явилася ця організація саме тут, у Дніпрі. Юля, я знаю, що це завдяки вам взагалі відбулося. Все почалося в 16-му році, коли я поїхала з делегацією набиратися досвіду по роботі з ветеранами в США. Ми дуже довго, дуже багато їздили, 2 тижні. І перша наша зустріч була з організацією TAPS USA. Вона була буквально 15 хвилин, але це єдина зустріч така, яка мені запам'яталася і припала до душі, будемо так казати, тому що в нас на той час нічого не було взагалі в місті. В принципі, війна для нас вперше, а там вони працюють 25 років з цим і постійно в війнах. І ми почали спілкування. Просто десь рік я з ними спілкувалася, переписувалася, і вони через рік забажали приїхати до Дніпра, познайомитися з нашими сім'ями, тому що в них є один такий підрозділ програми їх великої TAPS International. Вони залучають країни, які є в війні, до себе, щоб користуватися своїми програмами тільки в своїх країнах. І ми по цій TAPS International запросили їх до себе. В 2018 році вони вперше приїхали сюди. Бонні Керрол, президентка цієї організації, і там віце-президент, і ще була одна дівчина, яка займається взагалі Афганістаном. Перший день ми познайомили їх повністю з сім'ями. Дуже 5 годин ми спілкувалися. Це дуже було, знаєте, такий розрив шаблонів для наших сімей, тому що на той момент вони не готові були працювати з горем взагалі. В них були в першу чергу взагалі, як їм жити, соціальний їх статус, пільги. Тобто, ми були ще в самому такому низу. Але ця зустріч запам'яталась і запропонували нам стати 24-ю країною, яка приєднається до TAPS International, до сім'ї TAPS USA. І ми почали готувати меморандум з міською радою. У 2018 році ми підписали меморандум великий, приїхала делегація велика з США, і ще тиждень ми працювали з сім'ями, підписали меморандум, ми відкрили організацію, штаб-квартира в Дніпрі, тому що дуже багато, чому не столиця, чому не інше місто. Тобто головний офіс у Дніпрі? Головний офіс був у Дніпрі, тому що, по-перше, ми почали з ними працювати, і в нас все ж таки найбільше втрати по області і по місту, тому вирішено було, що
що буде тут штаб-квартира. Так ми почали працювати, вже 3 роки працюємо. Звичайно, що нам важко, тому що в нас не дуже розвинута та благодійна допомога таким організаціям, як в США. На жаль, з нами США ділиться, вони і приїздять сюди зі своїми якимось лекціями, наработками, діляться з нами літературою, яку ми адаптуємо тут і переводимо, і перекладаємо, і роздаємо сім'ям. Нами активно приймаємо участь в щорічному форумі серед всіх країн, він буде 14 та 15 вересня, ми вже готуємось. Все ж зараз в онлайн-режимі, і була в нас ще одна поїздка, ми змогли вивезти 3 сім'ї загиблих до США, і дивилися вони, як тиждень працює ТАПС USA зі своїми сім'ями. Це, звичайно, колосальний масштаб. Але ми з цього всього виносимо, як з'явився цей форум. Ми побачили, що там є, ми трішечки його звузили до наших реалій і робимо поступово такі заходи. Тобто вони націлені, в принципі, на психологічне здоров'я. Тобто всі заходи, збори, вони мають підґрунтя для того, щоб ми лікували душу, лікували людей, щоб вони жили з пам'яттю, але не з цим болем, який постійно їх, з яким вони постійно звикли вже жити. Тому ми, в принципі, існуємося зараз. В нас вже залишилось небагато часу, і я думаю, варто якраз, щоб ви розказали все ж таки про заплановані події, можливо, хтось побачить і також захоче приєднатись. Ми зараз плануємо подавати гранти і на Міністерство ветеранів, і ООН, і програма є ООН по підтримці ветеранів. У нас є дуже чудовий проєкт, це менторство, це коли ветеран спілкується з дитиною загиблого. Він стає його напарником по життю. Це теж реабілітація для дітей і для військових. Тобто ми хочемо охопити це в Америці. Дуже класна, крута програма. Ми хочемо її втілити в життя. Звичайно, для цього потрібен ресурс. Тому ми пишемо гранти і ми сподіваємося, що вже в кінці року ми зможемо сказати, що на наступний рік ми вже будемо це реалізовувати. Тому, будь ласка, якщо є ветерани, які хочуть працювати з сім'ями загиблих, ми вас дуже чекаємо. Тому що відбір працювати з сім'ями загиблих, він теж буде. Не кожен ветеран спроможний це робити. І, напевно, буде якесь ще навчання попереднє, так? Навчання, звичайно, буде. Для цього, будь ласка, звертайтесь. У нас є сторінка на Фейсбуці TAPS Ukraine, в нас є сайт taps.org.ua. В нас є, якщо тут подивитися, в принципі, телефони, і сторінка, і Інстаграм, можна звертатися, писати, і ми залюбки будемо приймати всю допомогу. Ми постійно шукаємо волонтерів на наші заходи. У нас дуже великий пул волонтерів, які хто логістику робить, хто машини дає, хтось крутить, ліпить. Тобто всі майстри, які є, які хочуть долучитися до наших заходів. Цього року гончарна майстерня до нас долучилася, арт-терапія вже 2 роки з нами. Тобто всі, хто хочуть, хто бажає з цією категорією попрацювати, вони дуже-дуже потребують вашої і нашої допомоги. Тому звертайтеся до нас, і ми будемо дуже раді. До речі, щодо психологів, Олена, ви також залучаєте волонтерів-психологів? Так, у нас, так, є. Чи зараз вже є команда, або, може, шукаєте також? У нас в тому році це були волонтери-психологи, і теж ми відбирали, тому що не всі можуть працювати з цією тематикою, і це дуже така тонка справа, і в нас дуже гарні психологи, які багато що зробили для людей на початку війни, які працювали і тоді з втратою, і наразі. І є дівчата-психологи, які були з нашими хлопцями на війні, тобто саме в тих ситуаціях. І так, це були волонтери, і волонтери були просто психологи, які допомагали. Зараз вже сподіваємось, що у нас буде, ми зможемо підтримувати. Команда вже зібрана, так. Ті ж самі були. Дякую вам, Юлія і Олена, що ви сьогодні прийшли і розповіли про 2-й форум родин загиблих, який пройшов у Дніпрі, і про наступні форуми та
загалом подій. Дякую вам. Дякую. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили з Оленою Шиловою, психологинею та вдовою добровольця, та Юлією Дмитровою, виконуючою обов'язки керівника департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. До зустрічі.